Четвер, 4 травня. В ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Росіяни двічі за добу обстріляли Нікополь і Гатили з важкої артилерії та дронів. Атакували мирні квартали вдень та вночі. Більше подробиць готова розповісти наша кореспондентка Поліна Паламарчук. Вона є з нами на прямому зв'язку. Полю. Вітаю, Марко, вітаю усіх. Окупанти знову обстріляли Нікополь з важкої артилерії та дронів. Постраждав 32-річний чоловік, його шпиталізували. Також внаслідок обстрілів сталася пожежа на промисловому підприємстві. Вогонь вже приборкали. Пошкоджена й інфраструктура. Далі пряма мова. Внаслідок обстрілів у місті пошкоджені 11 приватних будинків, 9 господарчих споруд, газогін та лінія електропередач. Також є руйнування і на одному з промислових підприємств міста. Там виникла пожежа, яку рятувальники вже ліквідували. Армія РФ атакувала Нікопольські райони і напередодні вдень з важкої артилерії двічі гатили по житлових кварталах райцентра. Поранення отримала літня жінка. Внаслідок обстрілів зайнявся приватний будинок. Дві господарські споруди знищено, ще 9 пошкоджено. Також понівечено будівлі 2 медзакладів, 13 приватних домівок, декількох автівок та понад 2 десятків сонячних панелей. А тимчасово окуповану Запорізьку АЕС рашисти перетворюють на військову базу. За інформацією МАГАТЕ, російські окупанти розмістили зброю, техніку та вибухівку на турбінних відділеннях 4-го енергоблоку. Ми слідкуємо за перебігом подій. В інших же районах Дніпропетровщини ніч та ранок минули спокійно. Зараз ситуація у Дніпрі та області під контролем наших захисників. На цьому в мене вся інформація. Марко. Дякую тобі, Полю. Це була наша кореспондентка Поліна Паламарчук, яка розповіла про ситуацію на Дніпропетровщині. І кількість загиблих після вчорашнього масованого обстрілу по Херсону зросла до 23. Поранених – 46. В області оголошена триденна жалоба. Напередодні окупанти поцілили по гіпермаркету, де було багато людей, серед жертв – працівники та відвідувачі магазину. Мішені ворога – місця, де ми живемо, де ми працюємо. Цілі ворога – наші життя та життя наших дітей. Імперії зла за все відповість. Ми помстимося. Слава Україні! І цієї ночі росіяни знов масовано атакували Україну. Мішенню стала Київ та Одеса. По столиці ворог спрямував дрони та ракети. За попередньою інформацією, наші сили ППО все знищили. На Одесу окупанти випустили 15 БПЛА. 12 збили наші захисники. Але є влучання. 3 шахеди вдарили по гуртожитку одного з навчальних закладів. Попередньо без жертв. На уламках збитих дронів були рашистські написи «За Москву» і «За Кремль». Ворог знову атакував шахедами з північного напрямку – Брянська область та з півдня – східне узбережжя Азовського моря. Окупанти застосували до 24 ударних дронів-шахед. Силами та засобами повітряних сил у взаємодії з протиповітряною обороною інших складових сил оборони України знищено 18 цих ударних БПЛА. У Кривому Розі сьогодні буде гучно. Містян попередили про підривні роботи у кар'єрах. Вибухи лунатимуть в Інгулецькому, Центральному, Тернівському та Покровському районах. Виробничі роботи планові та контрольовані. Жодних причин для занепокоєння немає. Дніпропетровщина і досі частково потерпає від паводку. Станом на сьогоднішній ранок в області затоплені 27 будинків, 22 у селищі Курилівка, поблизу Кам'янського, 5 у Новомосковську. Залиті водою майже 60 територій приватних домоволодінь, зокрема в АНД-районі Дніпра. Комунальники допомагають людям та викачують рідину.
Січеслав, Новосамарськ чи Новоселиця. Нову назву для міста обирають у Новомосковську. Влада опублікувала список із десятка варіантів. За них вже можна голосувати у Телеграм. Що про нові назви кажуть жителі міста і історики, та як скоро відбудеться перейменування, дізнавався наш Владислав Авдієнко. Новоселиця, Січеслав, Соборне, Свято-Троїцьк. І одразу 5 варіантів на честь Самари. Мер Новомосковська організував телеграм-голосування за нову назву міста. Принаймні 3 з переліку – історичні. У 18-19 столітті поряд з містом протікала сама притока Самари, яка називалась Самарчик. Звідси пішла перша назва нашого міста. Новоселиця назва – це яка вже зафіксувала в собі фактично переселення козаків так з одного місця на інше. Новомосковськ – місто із славетною козацькою історією. Всередині 18 століття воно було центром Самарської Паланки. Це територіальна одиниця Запорозької Січі. Хоча спочатку козаки жили там, де Самара впадає у Дніпро. Звідти козаків витіснили росіяни. В 1688 році російський уряд будує саме на цьому містечку Самар, будує свій опорний пункт. І ті козаки, які не забажали жити поряд з російським гарнізоном, вони залишають містечко Самар, переселяються вище по течії Самари, засновують кілька слобід, у тому числі і нашу новоселицю Самарчик. Наскільки важливим місце було для козаків, нагадує Троїцький собор. Унікальна пам'ятка архітектури, збудована з дерева без єдиного залізного цвяха. Тому одна із запропонованих нових назв – Свято-Троїцьк. Козацьке поселення швидко розросталося, отож за наказом останнього кошового отамана Запорозької Січі Петра Калнишевського в Слободі довелося зводити новий храм у декілька разів більший за попередній. За тиждень голосування у Телеграм трійка лідерів виглядає так. Січеслав – 27%, Новоселиця – 17% та Новосамарськ – 14%. Ми теж запитали у людей, яка назва їм подобається більше. Мені подобається Січеслав. Січеслав мені подобається. А чому саме Січеслав? Не знаю, мені так подобається. Січеслав. А чому Січеслав? Не знаю, ну краще, ніж Нова Самар, Самарчик. Достатньо й жителів, які надають перевагу історичним назвам. 10% за Нову Самар, 9% за Самарчик. Січеслав – це більше до Дніпра. Січеслав – то більше до Дніпра. І то якось неясно. Бо Січ же в Запоріжжі. Якщо вибирати, так те, що раніше було. Самар була, так? Да? Ну так, да. Нова Самар, Самарчик от було таке. Самарчик, Самарчук. Самару, щоб слово. Самари пов'язане, так? Да? Да, да. От Нова Самар, да. Самарчик є. Так, так, так. Історики категоричні. Краще не називати Новомосковськ Січеславом, бо це призведе до плутанини. Саме ця назва свого часу була розроблена Дмитром Яворницьким для Дніпра. Чому для Катеринослав? Тому що Катеринославщина – це край п'яти січі. Вона використовувалась як в офіційних документах, і навіть я знаю, що є книжки, видання, де написано, що видано в Січеславі, тобто в сучасному Дніпрі. Я вважаю, що це буде великою помилкою, якщо ми візьмемо цю назву. У мерії запевняють, враховуватимуть усі думки. Працює спеціальна комісія. Голосування у Телеграм також було тестовим, адже не відображає думку усіх вікових та соціальних груп. Ми будемо застосовувати платформу, яку ми започаткували для голосування по бюджету участі, для партиципаторного бюджетування. Ми застосуємо наші консультації з головами квартальних комітетів, з головами ОСББ, ЖБК і з громадськими організаціями, активістами. Закінчити дискусію мають протягом 3 місяців і запропонувати Верховній Раді новий варіант. Про це ми обов'язково повідомимо. Владислав Авдієнко, Олег Одринський, новини 11 каналу. «Укрпошта» анонсувала нову марку. На ній палає Кремль. За словами гендиректора компанії, це є провісником гарних подій, як і у випадку з руським кораблем. Цього разу ескіз натякатиме на нещодавню бавовну, атаку невідомого дрона на саме серце Москви. Коли саме запустять нову марку, поки не повідомляють. Війна крізь об'єктив камери. Майже 40 світлин у вільному доступі. Фотографії подій у нашому місті і спочатку повномасштабного вторгнення. Відкрилась персональна виставка воєнного кореспондента Сергія Дівєєва в оперному театрі. Олена Городецька далі. Радість, сум та біль на обличчях людей.
Зруйновані будинки і незламні жителі. Кожна робота – чутливі спогади про жорстокі миті війни. Пані Ірина, відвідувачка виставки, розповідає, з першого погляду пам'ять одразу відновлює всі деталі жахливих подій. Лишається доказ нашим нащадкам про підступність, про терористичний сенс цієї війни. І для мене ці фото, в першу чергу, це біль, а в другу це, напевно, надія. Наша перемога та покарання ворога – все відбудеться якнайшвидше, якщо суспільство не забуватиме про підступність збройної агресії, впевнений фотожурналіст Сергій Дівєєв. Він підкреслює, війна в країні почалась ще 9 років тому, і людям не слід про це забувати. Нагадати людям, що у нас все ж йде війна, бо для деяких у нас ще, для деяких вже у нас мир наступив. Це як було після 14-го, 15-го, 16-го році. Війна десь там, на востоці, на сході. Сергій Дівєєв займається фотожурналістикою 35 років. Символічно, на виставку з велетенського архіву відібрав саме 35 фото. Робот багато, все роздруковано було десь 40 фотографій, з них вибрав 35. Тому вибір тяжкий. Військові, з якими співпрацював фотограф, подарували для оформлення виставки ящики та гільзи від снарядів. Волонтери принесли маскувальну сітку. Виставка оформлена як нагадування про жахи війни тим, хто має намір відсторонитись. Відстороняється, розумієте, телевізор не дивляться, там погані новини. Ну а тут побачать фоє театру, прийдуть на виставу. Відвідувачі кажуть, фотомистецтво – частина інформаційного фронту, і ми маємо на ньому теж перемагати. Це дуже важливі світлини. Вимушена переривати своє мовлення, бо стоїть комок у горлі. Це дуже важкі світлини сьогодення, і дивлячись на ці світлини, розумієш, що відбувається навколо. Фотовиставка знаходиться у вільному доступі для всіх відвідувачів оперного театру. Олена Городецька, Олег Одринський, новини 11 каналу. Рекордна спека. В ООН попередили про загрозливе метеорологічне явище Ель-Ніньо. Воно спричиняє пекельні посухи в одних частинах світу та рясні зливи в інших. Не виключені і нові температурні рекорди. Останні 8 років на планеті були найтеплішими за усю історію спостережень. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також стежте за нашими соціальними мережами. Не перемикайтесь і побачимось вже у наступному випуску.